Ну, не знаю, Орбана послухати та нічого доброго. А так, я знаю, може, люди щось за нас. Так, я все знала, що Угорщина не любить Росію, росіян. То все ще було від Совєтського Союзу. Чекаю лиш доброе, надіємося на доброе. Там від Угорщини нема що чекати. Вони із цим, з Путіном мають справу. Я гранично чекаю від Угорщини, я чекаю на свої сили та на свою роботу. А що від них чекати? Добрих стосунків, які вони є, були, є і будуть. Можливо, якихось конкретних дій? Та ні, конкретні дії це не шкодити. Не шкодити. Ну, як вам казати, то кожен себе захищає. Розумієте? Якщо їм буде погано, вони за нас не підуть. І ніхто, і ціла Європа. Так що, я думаю, ну, погано, ну, погано, але мобілізація обов'язково має бути. Але щоб, знаєте, що головне? Або не брали гроші, або не відкуплялися. Я не думаю, що ми треба Угорщині. Так, дійсно, як народ, або хіба що територія.